Мені свої кармани, покажіть, скільки ви даєте ЗСУ. Думаєш, хтось показав? А я кажу, тепер дивіться сюди. Їду з вами в тур. Я ж не один. Я розумію, ми маємо десь жити, в готелях, одягатися, музиканти, все інше. Ми ж це розуміємо, так? Я взяв би хоча б цент з організаторів за виступ. Я б їздив би разом з усіма по всьому світу і платив би сам свої кошти. Тобто я правильно розумію, ті гроші, які б ти витратив на благодійні концерти, да, ти просто чистим шматком віддаєш на фронт? Не чистим, а, скажімо, все, що я заробив в Україні, я віддав все. Це немалі кошти, дуже немалі.